Інвестуємо в громади. Програма USAID добре провела другу конференцію «Стратегічний розвиток та інвестиції». Поговорити про стратегію, цілі та інструменти у розвитку ОТГ країни, обрати вірну інвестиційну стратегію та підняти інвестиційну привабливість своїх громад зібралися понад 400 учасників, представники ОТГ, міжнародні партнери, народні депутати та підприємці. Програма «Добре» нещодавно оголосила про партнерство з новими громадами, і тепер їх кількість зросла до 75, а це 9% від загальної кількості об'єднаних громад в Україні. Сьогодні всі наші партнери мають можливість неформально поспілкуватися та дізнатися від колег рецепти успіху належного врядування. Для нових громад це лише початок плідної співпраці з програмою «Добре», і ми з нетерпінням чекаємо, аби разом стати успішними. Відкрив захід віце-прем'єр. Міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко. Він зазначив, до 2020 року територія України має бути 100% покрита об'єднаними територіальними громадами. Цього року стоїть конкретне завдання – створити об'єднані громади, які внесені до перспективних планів. Розраховують на 1450 ОТГ, наразі їх 1206. Зростання місцевих бюджетів – це саме ті повноваження, які були передані в 2014 році, 2015, але зростання місцевих бюджетів, і ми бачимо, що часто їх зростають саме в консолідованому бюджеті, 52% сьогодні вже, і такого нікого в Україні не було, коли держава бере на себе нацбезпеку, соціальний захист, пенсійні виплати, розвиток інфраструктури, дорожньої інфраструктури передала 52%. Бачимо перспективу і скажу відверто, це перспектива абсолютно реальна, 291 мільярд, це 2019 рік. Друга конференція «Стратегічний розвиток та інвестиції», організована програмою «Добре», відбулася під гаслом «Сильні громади – сильна країна» і стала майданчиком для обговорення, як зацікавити потенційного інвестора та мотивувати його до співпраці. Місцевий економічний розвиток та стратегування об'єднаних громад заслуговують на особливу увагу. Вони створюють передумови для добробуту їхніх жителів. Перші 50 громад-партнерів програми USAID «Добре» вже мають розроблені стратегії та плани дії місцевого економічного розвитку. Нові громади, які нещодавно доєдналися до програми, також отримують експертну допомогу при підготовці стратегічно важливих документів. Програма «Добре» – це потужний ресурс, який допоможе місцевій владі, представникам бізнесу та громадського сектора об'єднати зусилля для розвитку. До речі, під час конференції привітали громади, які нещодавно пройшли конкурсний відбір і стали новими партнерами програми USAID «Добре». Серед них і представники Великокопанівської ОТГ. Два рази ми робили спробу, але не проходили в програму. І от на третій раз ми стали членами цієї програми. І на сьогоднішній день разом з програмою «Добре» будемо міняти своє життя. Ну, по-перше, що це? Це навчання. Це навчання, це планування нашої роботи, навчання наших фахівців, так як треба це робити. А ще плюс – це фінансова підтримка. А ще, що найголовніше, громади-партнери програми «Добре» отримали можливість поспілкуватися та отримати рекомендації від провідних експертів та реальних інвесторів, які допоможуть напрацювати партнерські зв'язки та вибудувати чіткі алгоритми для сталого економічного розвитку на місцях.